Українці проти спеки. Раунд другий. В країні знову потепліше і знову до плюс 40. За прогнозами синоптиків, до спеки варто готуватися на початку наступного тижня і триватиме вона до 19 серпня. Як це вплине на українську енергосистему і загалом, які перспективи України в енергетиці? Розпитаємо про це Світлану Гринчук, заступницю міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Отже, пропоную розпочати з оперативної ситуації зараз, станом на зараз в енергетиці. Планових відключень ось уже кілька днів ми не спостерігаємо. А як щодо відключень через негоду, через бойові дії? Так, дійсно, планових відключень і зараз на вихідних ми також не плануємо. І сподіваємося, що наступний тиждень у нас теж буде стабільно, ми пройдемо. Що стосується негоди, яку, на жаль, ніхто не відміняв і не може прогнозувати, то у нас вчора 96 населених пунктів без електроенергії залишилися саме через негоду в 4 областях – це Київська, Сумська, Чернігівська та Запорізька. І бойові дії, звичайно, у нас прифронтові області постійно страждають від атак. Практично щодня ми маємо нові порушення, так само енергетичних об'єктів, лінії електропередач, різних мереж. Тому у нас десь приблизно, навіть починаючи від початку повномасштабної війни, в цих регіонах залишається без електроенергії. Ну, на сьогоднішній день це 492, але ця цифра постійно змінюється, хоча приблизно от в такому діапазоні. І енергетики там, де дозволяє безпекова ситуація, постійно відновлюють. Вчора, допустимо, було відновлено додатково електропостачання для 10 тисяч споживачів, навіть трішечки більше. Однак не завжди нам військові дозволяють приступати до робіт, тому що небезпечно. І ви, напевно, знаєте, що в нас неодноразово енергетики потрапляли і під обстріли. Ми маємо також і загиблих, і поранених. Тому намагаємося там, де безпекова ситуація дозволяє, ремонтувати достатньо швидко. Пані Світлано, якщо не буде масованих ракетних обстрілів, чи можемо ми сподіватися, що найближчим часом і відключень теж не буде? Які фактори на це впливають? От, наприклад, ми перед розмовою згадали про спеку, яка наближається знову. Так, абсолютно. Ми повинні пам'ятати, що зараз енергетична система є дуже чутливою до будь-яких факторів, в тому числі і погодних умов, там, спеки чи похолодання, різних природних явищ, будь-яких технологічних порушень, тому що у нас все-таки через 8 масованих атак було зруйновано 9 гігават генеруючих потужностей, значно постраждали мережі. Це, ну, якби дуже такий серйозний чинник, який вплинув на загальну роботу енергетичної системи. І тут нам вдалося частково відремонтувати, частково відновити. Саме це дозволяє нам зараз не застосовувати графіки відключень. Крім того, ми також повинні пам'ятати, що весняно-літній період завжди традиційно є періодом технічного обслуговування і планових ремонтів всіх потужностей енергетичних для того, щоб підготувати їх для безперебійної роботи в осінньо-зимовий період. І ми зараз всі розуміємо, що саме зима, холодний період буде для енергетиків і для всіх українців таким основним додатковим викликом. Ми продовжуємо ремонтувати, цілодобово працюють енергетики і будемо намагатися до осінньо-зимового періоду і протягом також відновити максимальну потужність генеруючих наших об'єктів і мережі привести в порядок після обстрілів для того, щоб українці там без відключень, сподіваємося, або з мінімальними відключеннями ми провели осінньо-зимовий період. Але, як ви вже теж сказали, все це залежить від вірогідності обстрілів. Якщо не буде обстрілів, енергетики зі свого боку зроблять все для того, щоб відновити і максимально забезпечити українців. Якщо будуть обстріли, то тоді вже будемо дивитися по ситуації. А от в плані підготовки до зими, наскільки суттєвою є допомога наших міжнародних партнерів? Чи достатньою вона є? В яких напрямках вона здебільшого вони нам допомагають? Партнери дуже багато допомагають, і користуючись нагодою, хотілося би подякувати, тому що це і обладнання. Є такі країни, які у себе на
якби закритих своїх теплових станціях, знімають обладнання, яке може функціонувати, і передають нам для того, щоб ми могли здійснювати ремонти. Це і фінансова допомога, також дуже важлива для нас, в основному через фонд підтримки енергетики. Починаючи з 22 березня, дуже багато додаткових внесків від різних країн було направлено до фонду, і це дозволяє нам закупати обладнання не тільки для ремонтів, але й для встановлення розподіленої генерації. І в нас вже реалізується цілий ряд проєктів, які мають запрацювати до кінця року. І це буде додаткова потужність в систему. Мало того, це буде розподілена генерація, не сконцентрована в одному місці, що є такою простою ціллю, так, коли велика станція все-таки атакується і ми одразу втрачаємо великий об'єм потужностей, то ми зараз дуже активно займаємося розвитком розподіленої генерації. Це буде багато об'єктів по всій країні для того, щоб система була більш стійкою до обстрілів і більш гнучкою. Пані Світлано, а як щодо допомоги США? Нещодавно спецпредставниця оголосила з питань економічного відновлення України про те, що будуть допомагати нам з розвитком атомної генерації. У чому це полягає ця допомога? Чому це важливо? Якщо можна коротко, бо буквально там менше хвилинки часу у нас лишається. Так, спеціальний представник Пріцкер якраз на минулому тижні відвідувала Україну і звернула увагу на те, що дуже важливо розвивати в тому числі атомну генерацію. Тому що насправді саме завдяки атомній генерації нам і вдається проходити такі складні для енергетики, для всіх українців періоди. Тому що це стабільна генерація, вона забезпечує більше половини нашої електроенергії. І ми розуміємо, що подальший розвиток економіки потребуватиме ще більше додаткових генеруючих потужностей. І така дуже багато країн зараз ідуть саме в сторону атомної генерації, повертаються до неї, тому що це низьковуглецева, кліматично нейтральна технологія і стабільна генерація. Крім того, нові технології зараз дозволяють її використовувати ще й для, вона більш маневрена, для балансування енергетичної системи. Тому Україна, маючи величезний потенціал, велику кількість спеціалістів, одних з найкращих в світі, нам гріх не користуватися такими можливостями і не розвивати в тому числі нашу атомну генерацію. Пані Світлано, дуже вам дякую, що знайшли трохи часу з нами поговорити. Це була Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України.